Згідно з опитуванням, проведеним моніторинговим порталом «Дозору», майже 20% батьків не знають, на що саме витрачаються здані в школу кошти. Фонд школи, фонд класу, на ремонт, на штори, на телевізор і на все остальне. То всі ті люди, що тридзвонять у Viber та вимагають гроші з батьків, то на воду, то на подарунки наших діточок. Вони себе називають батьківським комітетом. А як довести, що ти платиш добровільно примусово фонд школи на рахунок, що то побори? Поборів в школі нема. Благотворительний взнос з первоклашки – 1000 гривень. Хто не здав фонд, просять 700 гривень на охрану. У нас в Конституції предусмотрено, що кожен у нас чоловік має право на безплатне отримання образування. Должны предоставляться учебники безплатно. Я не хочу допомагати ніяк, ні грошима, ні роботами, ні через благодійний фонд. Відповідно до закону про освіту, батьки не можуть бути примушені платити гроші до фонду школи, а ось добровільна допомога не заборонена. Якщо цей благотворительний фонд в школе, то его не должен возглавлять директор школы, там, ну, то есть сотрудники школы. Есть закон Украины о благотворительных организациях, есть устав, который принимается, и прописываются все правила и положения. Это то, что не запрещено законом. Все остальное законом запрещено. Іншими словами, школам просити і вимагати не можна, але брати не забороняється. А ще батькам радять керуватися статтею 189 Кримінального кодексу. Ця стаття предусматриває, да, вимагательство, ну, опять-таки, зафіксувати для того, щоб довести, що з вас вимагають ці денежні средства. Але і прихильники, і противники збору коштів у школі сходяться на одному. Благочинні фонди можуть стати порятунком лише для тих батьків, які хочуть допомагати школі і знати, на що саме витрачають їхні гроші. Інші ж як не платили, так і не платитимуть.